цього семінару. Він знайомить голів ОСББ саме з якісними виробниками своєї продукції, які ви бачите, є на столі, є представлені в залі, для того, щоб потім не виходило так, що люди дуже часто вберуть, попадають на ділків, а їх зараз, я думаю, що появиться дуже багато, адже кожен день створюються нові ОСББ. І голови приходять, якщо ті, що вже мають одне або декілька ОСББ, і вони знають, куди йти, як впливати, все, то дуже багато будуть попадати, як на мене, то, мабуть, в такі ситуації пікантні, коли комусь залучили, дали гроші, а потім не можуть його знайти.